Девіз цих зірок – роздягайся та вихваляйся. Просто зараз топ-зірок, які обожнюють виставляти свої відверті фото в Інстаграм. Дивуйтеся! Кріштіано Роналдо. Здається, у всіх селебриті Інстаграм для того, щоб вихвалятися своїм зірковим життям. А у Кріштіану для того, щоб кожного дня нагадувати собі, який же ж я красунчик. В яких місцях і в яких ракурсах тільки немає відвертих фото Роналду. Будь-які моделі могли б позаздрити вмінню футболіста робити селфі чи фоткатися в дзеркалі. То, напевно, так стосунки з моделлю Шейк боком вилазять. Але ми не проти. Огулюйся далі, Кріштіану. Ріта Ора. Зіграла сестру Грея у найсексуальнішій стрічці Голлівуду «50 відтінків сірого» і гайда оголювати свій інстаграм. Як то кажуть, з ким поведешся, від того й наберешся. Однак мало хто засмутився таким відвертостям. Так і хочеться сказати Ріті, краще б вона зіграла головну роль у відтінках. Але, здається, тоді б інстаграм точно не витримав всіх відвертих фото. Дженніфер Лопес. Не з однією музикою ми звикли асоціювати цю співачку, а ще й з мега-апетитною п'ятою точкою. Ми не втомлюємося про це згадувати, а Джей Ло не втомлюється її виставляти в Інстаграм. Та й взагалі, оголених чи напівоголених фото в Інсті Дженніфер хоч відбавляй. Тільки дивись і радій з гарячої латиноамериканки. Джастін Бібер. Ми могли б забути про нього. Та як можна, якщо навіть у Кім Кардаш'ян не такий голий інстаграм, як у цього пожирача юних сердець? Чим би дитя не хизувалася, аби не плакала? Нічого поганого тут, звичайно, немає. Можливо, так Джастін хоче притягти увагу доросліших, ніж 12 років фанаток. Емілі Раташковські. Ви ще не чули цього імені? Але точно бачили. Модель, здається, тільки тим і прославилася, що всюди світить своїми оголеними достоїнствами. Емілі, що роздягнутися, що до магазину сходити. Різниці немає, справа буденна. А в її інстаграм і зовсім заглядаєш, ніби до порножурналу. Любі зірки, хочете багато піару? Не обов'язково для цього робити зі свого інстаграму еротичний журнал. Придумайте щось цікавіше і дивуйте нас!